це Київ. Чудове місто. Править ним славетний князь Володимир. А це я, звичайний... Актор. Трубадур. Басікало. Алло, ти що заснув там, а? Руслан! Безталанне бродяче трубадурисько! Я так хочу все це кинути і стати лицарем! Та якось на околицях Троєщини я зустрів її. Швидше, покличте варту або лицаря якогось. І як тут було не сказати? Лицар Руслан до ваших послуг. Кому начистити забрало? І тут таке почалося! Кожні 100 років Чорномор викрадає закохану принцесу. Хто поверне принцесу цілою та неушкодженою, той стане її чоловіком! Я бачив багато сміливців, які вирушали до Чорномора. Однак жоден ще не повернувся. Заради Міли я піду хоч на край землі. А тобі що? Особисте запрошення потрібне? Ні-ні-ні, я вже біжу. Чарівний пендель! Це я ще у пів сили. Сюрприз! Ні-ні-ні-ні-ні. Ми працюємо, доки є хоч один глядач. Що? Або хоч один слухач. А? Хто тут?